Всім доброго дня. Сьогодні я вас навчу підключати автономне вуличне сонячне освітлення. Для того, щоб підключити автономне сонячне освітлення, нам знадобиться акумуляторна батарея. Як бачимо, 12-вольтова постійної напруги. Нам знадобиться контролер заряду. Як бачимо, контролер заряду у нас складається з 6 контактів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перші два відповідають за підключення сонячної панелі. Плюс, мінус. Наступні два відповідають за підключення акумуляторної батареї. Ось. Там також на акумуляторній батареї плюс-мінус є. Останні два контакти відповідають за підключення споживача. В нашому випадку споживачом буде вуличний ліхтар. Також плюс і мінус. Далі нам знадобиться вуличний ліхтар. Як бачимо, має високу вологостійкість защити IP65, тобто його буде дощити, він не промокає і не зможе закоротити. В даного світильника в нас є 4 вивода. Два вивода, коричневий і чорний, відповідає за плюс і мінус. А синій і жовтий відповідають за регулювання яскравості освітлення на вулиці. Тобто можна регулювати освітлення на вулиці. Далі нам знадобиться сонячна панель, але я поставлю в сторону, бо немає можливості помістити в об'єктив. В даній сонячній панелі також є два проводи вивода. Один відповідає за плюс, інший відповідає за мінус. Знадобиться деякі проводи для з'єднання. Також нам знадобиться автоматичний вимикач на 6 ампер. Тобто для дуже чувствительних перегрузок, перевантажень, замикань. Також нам знадобиться клемні колодки для з'єднання даних проводів, як бачимо. Також нам знадобиться також проводки також для з'єднання. Я вже заздалегідь їх опресував, щоб не займати багато часу час відео. Також нам знадобиться регулятор з двома виводами, як бачимо, для регулювання яскравості освітлення на вулиці. Можете його включати в схему, можете не включати, це вже від вас залежить, як вам потрібно. Також
Також нам знадобиться дві викрутки, одна фігурна, друга плоска. Що ж, приступимо до підключення нашого вуличного освітлення. Я все приберу в сторонку, щоб воно не заважало. Дивіться, я схематично зобразив для себе схемку. Ось, дивіться, звертаю вашу увагу. Це я зобразив сонячну панель, яка має два виводи, плюс та мінус. Як бачимо, плюс підключається до плюса контролера заряду, мінус підключається до мінуса контрольного заряду. Далі в нас акумуляторна батарея на 12 вольт, мінус підключається до мінус контролера заряду, плюс підключається до плюса. Це я зобразив автоматичний вимикач, який підключається в розрив плюса, як бачимо. Далі, що у нас іде? Далі у нас ці два контакти відповідають за споживача. В даному випадку у нас споживач це є вуличний ліхтар. У вуличному ліхтарі в нас є 4 вивода. Як бачимо, червоний відповідає у нас плюс. Підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Також залишаються два провода. Вони нас відповідають за наш регулятор яскравості освітлення. Ось, нагадую, регулятор яскравості освітлення. Його можна підключати, хто бажає. В принципі, можна і не підключати. Це від вас залежить. Що ж, приступимо до підключення. Кому потрібна дана схемка, я залишу в описі під відео. Кому ще потрібно, можу скинути на електронну пошту. Також залишу свої контактні дані під відео. Що ж, приступимо до підключення. Я би починав підключати з контролера з заряду, щоб не запутатись. Я візьму мінус акумуляторної батареї, підключу до мінуса контролера. Ось, четвертий контакт. Підключили. Ось, затягнули. Далі нам знадобиться автоматичний вимикач на 6 ампер. На 6 ампер він дуже чувствительний, тобто для маленьких перенавантажень, замикань він зразу спрацює, наша панель, вуличний ліхтар і акумулятор не згорять. Також ми підключаємо, вкидаємо в розрив. Так. Вставляємо. Ось цей контакт ми підключаємо до нашого контролера на плюсовий контакт, який у нас знаходиться посередині. Т
третій йде. Ставимо. Затягуємо. От, як бачимо, ми підключили. Мінус до мінуса синій. Плюс у нас коричневий. Підключаємо до плюса. Ось ми підключили акумуляторну батарею. Далі підключаємо сонячну панель. Наш мінусовий провід від сонячної панелі ми підключаємо до мінусового контакту на контролю розряду. Це у нас іде другий контакт. Вставляємо. Ось, затягнув. Так само ми підключаємо плюсовий провід від... Плюсовий в нас підключається до плюсового контакту контролера заряду, який відповідає за сонячну панель. Це контакт номер 1. Затягуємо. Ось. Затягнули. Так. Що ж нам залишилося? Сьогодні, щоб не заважав. Далі. Ми беремо наш вуличний ліхтар. І також його підключаємо. Так, щоб нам було легко його підключити, я візьму. Так, що ми візьмемо? Ми візьмемо просто подовжимо. У нас дуже короткий. Візьмемо, подовжимо. З'єднуємо коричневий до коричневого. Ось. Ні, ми зробимо, з'єднаємо за допомогою це, за допомогою клеммників. Коричневий до коричневого, чорний до чорного, жовто-зелений до жовто-зеленого, до жовто-зеленого, вибачаюся. І синій до синього. Ось, ми підключили. Далі ми підключаємо аналогічно сюди. Коричневий до коричневого. Чорний до чорного підключає. Жовто-зелений. До жовто-зеленого. І синій. До синього підключаємо.
Ось, ми підключили. Зробили подовження. Ну, по суті, цей провід мав бути суцільний. Але, як бачу, у нас немає суцільного, тому ми... Так, що ж нам залишилося? Дивіться. Що ж у нас залишилося? Ось, у нас залишилося 4 провода. Ми підключимо жовто-зелений і синій провід. Жовто-зелений і синій провід до нашого регулятора. За допомогою наших клеммнових з'єднань. Яким чином ми робимо? Синій підключили. І один з контактів нашого регулятора. Також ми підключили жовто-зелений наш контакт. Ми підключимо з іншим контактом регулятора нашого. Ось, як бачу. Підключили. Залишилося у нас два контакти. Ось ці два контакти ми підключаємо до нашого контролера. Коричневий ми кидаємо на плюс. А чорний ми кидаємо на мінус. Ось. Ось, як бачимо, ми підключили. Що ж, ми закінчили наше підключення. Що ж, перевіримо, чи в нас спрацьовує наш пристрій. Для цього ми включаємо автомат. Автоматичний рубильничок. Як бачимо, у нас засвітився наш... Бачимо, зелений індикатор засвітився на контролері нашому заряду. Як бачимо, ми все підключили правильно. Зараз я візьму, зімітую, що в нас немає світла. Відключу світло, і в нас повинен запрацювати наше вуличне освітлення. Тобто, в нас спрацьовує датчик наш, який сигналізує про те, що в нас настала ніч, і наш вуличний ліхтар бере живлення з нашого акумуляторного її батареї. Коли настає день, наш вуличний ліхтар гасне. Наш вуличний ліхтар гасне. Контролер дає сигнал, що сонячні панелі потрібно його зарядити. Тобто у нас сонячна панель в день заряджає акумулятор, а вночі не заряджає. Вночі вуличний ліхтар бере живлення з акумуляторної батареї. Тобто в день
акумулятор заряджається, в ніч акумулятор заряджається, в день заряджається. І так це все працює автономно. Тобто не потрібно ні дозаряджати акумуляторну батарею, ні розряджати. Зараз я зімітую, як настає ніч. Як бачимо, настала ніч. Ось. І наш вуличний ліхтар почав світити. Бач, да? Ось, як бачу, вуличний ліхтар. Світить нас. Якщо ж ми зараз візьмемо, включимо світло, то в нас вуличний ліхтар погасне. Як бачимо, настав день, вуличний ліхтар погас, акумулятор почав заряджатися від сонячної. Від нашої сонячної панелі. Зараз я вам покажу, як за допомогою регулятора яскравості освітлення ми будемо регулювати яскравість нашого вуличного ліхтаря. Як бачимо, да? Ось. Все, ми підключили. Зараз я вам покажу, як виглядає дана конструкція вуличного ліхтаря, цього вуличного ліхтаря вже встановленого, як він працює вже. Ось, я вам хочу показати, як дана сонячна панель вже встановлена. Як вона виглядає у встановленому вигляді. Зараз я зімітую те, що немає світла, яким чином. Зачекайте хвилинку, зараз виключу світло. Ось, як бачимо, у нас світла немає, вуличний ліхтар засвітився. Якщо я зараз назад включу світло, автоматично вуличний ліхтар вимикається і починається заряджатися акумуляторна батарея. Все, всім гарно, дякую за увагу. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас буде ще дуже багато відео на різну тематику. Все, всім щасливо, до побачення.